У червні минулого року у Перечині поховали загиблого на Донбасі Івана Бабича. Героя проводжали усім містом урочистою траурною процесією за участі духовенства. Іван Бабич служив на передовій під Донецьком у складі 15-го батальйону 128-ї бригади, де був поранений. Помер боєць у комі у Дніпропетровській лікарні 10 червня. 12-го його поховали у рідному Перечині на місцевому кладовищі. Минув рік пом'янули загиблого у день роковини поховання Івана Бабича у професійному ліцеї, де навчався боєць. Тут закарпатському воїну відкрили меморіальну дошку. На жалобній церемонії були присутні батьки загиблого, рідні, товариші по службі, знайомі, друзі, викладачі та учні навчального закладу. Героям слава в наших душах, героям слава в наших думках. Вони серед нас кожному дні щоденно, героям слава. В ліцеї Іван Бабич навчався протягом 3 років. Здобував тут професію електрогазозварювальника. Заступник директора навчального закладу згадує, Іван був хорошим учнем та компанійським хлопцем. Знаєте, є такі категорії учнів, які є хулігани, дуже запам'ятовуються, дуже відмінники запам'ятовуються. І є такі, ну просто що запам'ятовуються. Ну, Іван був надійний. Надійний хлопець, учень, який можна було, на кого можна було покластися. Іван достроково закінчив навчання у ліцеї через призов до лав Збройних сил України. А влітку 2014 року він добровольцем пішов захищати батьківщину на схід. Іван Бабич був справжнім патріотом, каже його товариш по службі Іван Пайда. Раз він був там, я вже скажу, це вже, можна сказати, людина-герой, що вона пішла добровольцем, його ніхто не заставляв, сама прийшла в воєнкомат, написала заяву і виявила бажання захищати батьківщину в такий скрутний для неї час. Коли ми демобілізовувалися, це вже було у 2015 році, то ну, з тих демобілізованих солдатів небагато людей ну, виявило бажання продовжити, кажуть, служити в армії. Іван виявився один із тих, що продовжив службу в армії. Буквально через 2-3 місяці після того він приїхав вже, його привезли, він загинув. Батько загиблого до цих пір не може повірити, що найріднішої людини вже немає в живих. Пан Іван ледь стримує сльози, розповідаючи про найважчу втрату його сім'ї. Але в той же час чоловік пишається героїчним вчинком свого сина. Я як батько то пішав з своїм сином, хоча він загинув у зоні АТО, але те, як у мене від батька, велика подяка і колективу, що він прийшов підтримати мене. Мене і мою сім'ю, і своїх. Тепер ім'я Івана Бабича буде увіковічнено не тільки на стінах закладу, де він навчався. Невдовзі на честь бійця у Перечині перейменують вулицю Пушкіна. Перечинська міська рада має намір ще й перейменувати вулицю, де він жив, і назвати його іменем. Ми вже це погодили з батьками, батьки не заперечують, тому ми зараз будемо розглядати це питання. Іван Бабич пішов із життя у 34 роки. Його нагородили медаллю за жертовність та любов до України і орденом за мужність 3-го ступеня посмертно.